Так працює гармата з витонченою назвою «Гвоздика». Такі пекельні квіти щодня окупантам відправляють бійці 116-ї окремої механізованої бригади. Вона досить влучна. Ось нам вистачає при нормальному керуванні, нам вистачає по одного-двох снарядів, щоб попасти в ціль. Патрік – одесит. У рідному місті займався організацією спортивних змагань. Та через постійні обстріли роботу зупинив і подався у добровольці. Ви ж розумієте, як почалось повномасштабне вторгнення, то ці змагання, всі такі заходи, вони призупинилися. І ми ж всі чекали, що це буде доволі, все розрулиться доволі швидко. Але ж Патрік згадує свій перший постріл з гармати. Це було не на полігоні, а одразу в бою на запорізькому напрямку. Радянська техніка, вона така, що тут немає зайвої електроніки, все більш-менш на механіки. І, як кажуть, якщо в тебе є руки, то нічого складного нема, щось полагодити швидко і працювати. Артилеристи працюють миттєво. Є 20 секунд, щоб навестися на ціль. Далі – постріл. Я зараз знаходжуся на місці командира гармати. Переді мною сидить навідник. В нього є відповідні прибори, панорама, механізми наводки. Снаряд «Гвоздика» летить до 15 кілометрів. Цього достатньо для ураження ворожої піхоти. Втім, позиції самих розрахунків арти вимагають надійного маскування. Російські дрони постійно полюють за артилеристами, тому маскування рятує життя. Спершу навіть не скажеш, що тут схована потужна установка. Зробили дерев'яний каркас, прикрили гілками, а з неба, хлопці кажуть, її навіть не побачити. Визначають координати машини, яка стріляє, просто по виходу. Вони зазвичай не дуже точні, але якщо ти хоча б знаєш, з якого напрямку туди прилітає крило, дрони і так далі, і вони можуть визначити, куди потрібно бити. Командиру батареї з позивним «Майор 22» розповідає, після школи вступив курсантом в академію, закінчив навчання вже під час вторгнення і одразу пішов служити. Посвята артилеристи – це ж прямо ритуал, коли військовослужбовець виконує перший постріл, він вибігає з гармати, або тоді ми на прицепусі стріляли, відбігає від гармати, і старший, тобто той, хто вже є посвячений в артилеристи, він стоїть з банником, на ньому гільза, із якого снаряду ти щойно вистрілив, і він дає тобі по задниці цією гільзою, і ти береш потім цю гільзу, обмазуєш собі лице, сажуєш з неї. Сам майор родом із Львівщини. Служити вирішив завдяки батьку. Той вже понад 20 років в армії. Мати хлопця теж у війську. От з війни він мало історії розповідав. Там таке, якщо було щось смішне розказати, то міг розказати. Але по більшості він майже нічого не розказував. Я міг хіба в нього спитати щось так, що мене цікавило. Але в основному він мало що розказував. І я думаю, правильно робив. Боєць зізнається, кожен снаряд тут на вагу золота. Та інколи хлопцям доводиться використовувати їх чимало. Пригадує, як випускали по 200 снарядів на день, аби зберегти життя піхоти. Були такі команди, 20 снарядів швидким вогонь, коли проходив наступ, коли ми робили максимальну підтримку для нашої піхоти, щоб вона могла просунутися далі і далі. Артилеристів називають богами війни, бо саме вони прикривають головну силу – українську піхоту, а окупант ніколи не знає, коли на нього з неба посипляться пекельні квіти. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».